Навчальні заклади Слов'янська потребують реформування. Загальноосвітні школи вимагають суттєвих фінансових вливань, заміни вікон та дверей, ремонту покрівлі. Будівлі більшості слов'янських шкіл не бачили капітального ремонту не один десяток років. Батьки теперішніх учнів стверджують, устаткування шкіл було таким же і в роки їх навчання. Ремонт здесь в таких масштабах, в таких вот колоссальных, как сейчас, не проводился уже давно. То есть для школы это целое событие такое. Поэтому мы все дружно подошли к этому вопросу, и дирекция школы, и педагогический состав, и родители все вместе. Для нас, конечно, это очень серьезная финансовая поддержка. Ну а для детей даже в первую очередь безопасность, потому что окна были в аварийном состоянии во многих классах. Кроме того, что это холодно, это еще и опасно. Поэтому мы очень рады, конечно, и надеемся, что это только начало. Зелені інвестиції, проект «Екологічний». Логічний, направлений він на реалізацію проєктів утеплення будівель соціально-культурної сфери. Слов'янськ та Святогірськ в цьому році отримає 13 відремонтованих об'єктів. Лідеру громадської ініціативи «Наш регіон» Олексію Азарову продемонстрували ремонтний процес в двох загальноосвітніх школах – першій та 15-й. Робота там кипить, вже замінені майже всі вікна. Директор першої Наталія Вербицька здивована темпами ремонтних робіт та їх ефективністю. Було опасіння і навіть где-то страх, тому що ожидали, що це будуть гори мусора, все покроється пилью. На самом деле, слава Богу, нічого цього нет, все делается очень аккуратно. Не менш активна робота ведеться і в 15-й школі. Загалом тут 275 вікон. Всі вони будуть замінені на теплозберігаючі. Виконати цю роботу самотужки школа б не змогла. Це архігромаднішая робота, яка буде проводитися в першу чергу. А потім чекаємо, що у нас буде утеплен фасад і проведена буде заміна кровлі. Тобто наша школа отримає новий вид, нове направлення. І, відповідно, ми постараємося своїми успіхами оправдати то довір'я, благодаря якому ми приобретаємо нову красиву внешність. Проте, переконаний Олексій, а зараз на цьому не слід зупинятися. Наступним кроком має стати розвиток спортивної інфраструктури шкіл. Чим з планом мінімальний для кожної школи, тобто це забори, якісь мінімальні спортплощадки. І максимальний план – це, звісно, ремонти внутрі, красиві площадки, може бути, навіть з іскусственними покриттями. Що ж, на черзі інші навчальні заклади, оскільки до початку шкільного року залишилося менше місяця.